Понад 1 000 000 гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео. Вітаю вас, люди, і слава Україні. Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Важка видалася ніч, важкий день. Розуміємо і чули в новинах, що росіяни продовжують накопичувати ракети. В росіянах нічого не змінилось. Вони як хотіли знищити Україну та українців, так і це планують зробити. Але знаєте, от вчора, коли я слухала інтерв'ю президента українському радіо, там ведучий зазначив, що ми, українське радіо, яке вже 100 років, не перериває свого мовлення, і говорило, і працювало і під час Другої світової війни, і ось під час російсько-української війни. І я подумала, що насправді, як би там не було, як би важко не було, які б вороги довкола нас не були і всередині нас, давайте це визнаємо, українська держава завжди існувала, вона завжди була, є і буде. І це, ви знаєте, дає надію. Власне, з цього інтерв'ю, з його аналізу та з реакції на нього Ілона Маска я пропоную і розпочати. Володимир Зеленський назвав умову для перемовин з Росією і очікує на підтримку Трампа. Він сказав, що в разі перемовин Києва з Москвою щодо війни, то він очікує, що Трамп таки його підтримає. Він сказав, що українці буде не наодинці з Російською Федерацією, якщо Україна буде не наодинці з Російською Федерацією, за умов, що Україна буде сильною. Якщо ми говоримо з Путіним, і ми в тих умовах, які ми зараз, не посилені, це на вході програшний статус України. Дуже важлива позиція Трампа, важливий дуже настрій Америки до України, і вони на боці України сьогодні. Крім того, він сказав, що Америка має зберегти позицію підтримки України в тому, що Росія – агресор. І ось, крім цього, він сказав про те, що ніхто не змусить нас сидіти за цим столом перемовин, ніхто не змусить нас сидіти та слухати. Аж тут американський мільярдер Ілон Маск це перепостив та і написав, що у нього чудове почуття гумору, посилаючись на нашого президента. Ось що це означає, будемо говорити про це з нашим гостем Володимир Фесенко, політолог, разом з нами на зв'язку. Пане Володимире, я вас вітаю, слава Україні. Героям слава, вітаю вас. Пане Володимире, ну ми пам'ятаємо, що відбулася розмова президента з наступним президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Знаємо, що був присутній там біля Трампа і Ілон Маск, і говорили вони півгодини, і були гарні враження. І Трамп сказав, ви будете ще здивовані, і Маск сказав, що все гарно поговорили. І тут, коли Зеленський каже про те, що Америка нас підтримує, Маск каже про хороше почуття гумору. Що це відбувається? Що нас або не усю розмову нам передали, не увесь контекст, або вже під час тої розмови були певні вимоги, на які ми не погодились? Да ні, ну я б зараз не займався конспірологією, вигадуванням. Якщо б були якісь вимоги, якщо б почали вже обговорювати якісь конкретні речі, ну тоді я думаю, що з'явилися б витоки про це. Ну це жанр не тільки нашої, але й американської політики. Нагадаю, дуже суперечливу, неоднозначну історію, яка й досі залишається, скажімо так, з питаннями, чи була розмова між Трампом і Путіним 7 листопада. Американська сторона і не підтверджує, і не спростовує, але чутки про це, вірніше, витики про це, які з'явилися в Вашингтон-Пост, явно з'явилися з подачі штабу Трампа, а в Кремлі спростували. Бачите, як воно може бути. Щодо присутності Маска, це підтверджується, да, але я просто нагадаю, 6 листопада Трамп завжди був в оточенні різних людей, постійно, весь день. Штаб, Маск, там, який зараз входить в близьке оточення Трампа. І розмови, я думаю, не тільки з Зеленським, але й з багатьма іншими закордонними лідерами, можливо, і Сі Цзіньпіном також, вони відбувалися в присутності різних людей. Це неофіційні розмови. Те, що відбувалося 6-го, частково 7 листопада, це привітання Трампу. І тому я не думаю, що там обговорювалися якісь серйозні речі. Можливо, обидва політика згадали про
своє знайомство, про попередні зустрічі. Були сигнали, ну, привітання в першу чергу, але були сигнали, як треба рухатись далі, що може далі відбуватися. Трамп міг сказати, що я хочу припинити війну, не сподіваюся, що ви готові до переговорів і так далі. Ну, і Зеленський теж сказав, що ми не проти переговорів, да, але, можливо, сказав і про наші позиції на цих майбутніх переговорах. Але розмова, я не думаю, була така змістовна з точки зору саме переговорів. І, до речі, можу сказати, що от, як кажу, тут привітання було головне. Свого часу саме Трамп в 19-му році був першим закордонним лідером, хто привітав Зеленського з перемогою на президентських виборах. Так що тут своя історія взаємин. І тоді, я думаю, теж, коли Зеленський розмовляв з Трампом, навколо нього теж були різні люди. Тому я б не робив висновків. Присутність не означає брати участь в розмові. І ще на одну річ зверну увагу. От дивіться. Якщо до виборів Трамп регулярно казав про ті славнозвісні 24 години, за які він завершить війну, от пройшли вибори, і що? Жодного разу ні про які 24 години він не говорить. Більше того, він десь двічі всього згадав про бажання завершити війну, і то перший раз, от якраз коли вибори завершились в США, він перший раз сказав, що він хоче закінчити всі війни, не тільки війну в Україні. А от коли був святковий вечір в його маєтку, він сказав, що да, його дуже непокоїть війна в Україні, він хоче її завершити, але жодних подробиць, жодної конкретики він не сказав. Всі витики про різні плани, мирні ініціативи з боку його радників, помічників, людей з оточення. Сам Трамп нічого не говорить. Взагалі Трамп не такий простий, як багатьом здається. Він хитрий. Він зараз, я думаю, що очікує. От зараз теж показував пауза. Пауза в стосунках між Путіним і Трампом. Свого часу Трамп обіцяв, що як тільки переможе на виборах, він не буде чекати, відразу зателефонує і Путіну, і Зеленському, і розпочне переговори. Ну, такі плани були, да. І джерела в штабі Трампа повідомляли, що вони хочуть швидко розпочати переговори і домовитись ще до 20 січня, до дня інавгурації. Але декілька днів тому, от якраз на початку цього тижня прес-секретар Трампа сказала, що насправді є бажання Трампа посадити за стіл переговорів. От фраза, між іншим, у Зеленського не випадково з'явилася. Так от, що Трамп хоче посадити Росію і Україну за стіл переговорів саме 20 січня, в день інавгурації. Зверніть увагу, не до, вже в день інавгурації. Тому я думаю, що на сьогодні ще чіткого плану і чіткої стратегії, не те, що завершення війни, коли і як починати переговори про завершення війни, такої позиції у Трампа ще немає. І Трамп ще визначається. Зокрема, теж чутки з'явилися різноманітні з різними кандидатурами, але Трамп ще не визначився, хто буде вести ці переговори, хто буде займатися переговорами. Тому тут питань поки більше, ніж відповіді. Ну, а Маск, от тут цілком окрема історія. Те, що написав Маск, ну це відвертий тролінг, такий іронічний тролінг. Там... Пане Володимире, я просто хочу стосовно Маска уточнити. Так, можливо, це тролінг, але ну погодьтеся, коли у нас іде війна, і Зеленський є президентом воюючої країни, і ми розуміємо, що нам необхідна допомога, і коли відбувається ця розмова. І обидва президенти, ну майбутні президенти, наш президент України каже, що все відбулося добре, а після цього Маск ніби це спростовує. Ну це, ні, мені здається, це глибоко, ну не спростовує так, але це, знаєте, це такий, ну якийсь дуже глибокий і дуже гострий тролінг. От чесно, таке враження, що він ставить ніби президента України на місце, от ніби, знаєте, понижає його ставку одразу. І знову ж таки, ну, тут ще питання, я одразу уточню, чи це лише стосується окремо лише нашого президента, тому що я вже читала в світових ЗМІ, що вже і адміністрація довколишнє середовище Трампа вже незадоволення Маском так само. Ну, я, до речі, я теж от ще декілька днів тому написав, тому що розмов про Маска багато було. І, до речі, от ми теж коли минулого разу, ні, чи не з вами було, я вже не пам'ятаю. Ну, от в ефірі Радіо НВ теж йшла мова про Трампа, про його плани. І я так от пожартував трошки, що там Маск, що ну деякі джерела, це, до речі, і українські, до речі, джерела теж, як з'ясувалися, теж кажуть, що Маск може стати переговорником. Я скептично ставлюся до цієї версії.
агресії, але Маск давно висловлюється на тему війни між Росією і Україною. Позиція Маска мінялася. На початку він нас підтримував, ми пам'ятаємо, як Старлінки надавали. Але потім було багато дуже критичних, от не так, як зараз, от тролінг такий іронічний, а було дуже критичних заяв, іноді проросійських, іноді критичних до України. Він не приховував, що він прихильник завершення війни, причому на умовах, які не дуже прийнятні для України. Тому от є позиція Маска. Оцей тролінг він лише підтвердив за формою, змісту там практично немає. От лише іронія така, сарказм, можна навіть сказати. Він відреагував на висловлення Зеленського, а це означає, що стежить він за цим. Стежить за тим, що каже Зеленський. Відреагував, скажімо, відверто. Отак, по-великодержавницьки. До речі, в Америці чимало таких людей. Є ще люди з більш, ну, скажімо так, негативною позицією до нас. Наприклад, Трамп Джуніор. Син Трампа, да, Дональд Трамп молодший, да. Він ще критичніше може висловлюватись по відношенню до України. І зв'язки з Росією у нього є. В оточенні Маска точно є люди, які формують його критичне ставлення до України і позитивне ставлення до Росії. Теж проблема. Але тим не менш, тут скоріше іронія була. Але іронія така, от велика державницька і таке, знаєте, зверхне ставлення. Ти можеш собі думати все, що хочеш, ну, тому що там йшлося про те, що ми не будемо пасивними. Ми не будемо, знаєте, виконувати все, що нам скажуть. Сідати за стіл переговорів, коли, як і так далі. Що у нас є власна позиція, і що без України домовитись про завершення війни в Україні не вийде. Да. Ну, а тут от так саме зверхньо Маск прореагував. Що, мовляв, ви собі можете думати все, що завгодно, а вирішувати будемо ми. Ну, так я вам скажу, така позиція проявлялася просто, може, не публічна, і з боку деяких людей в адміністрації. Адміністрації Байдена. Mm-hmm. От Альона Кременчук дуже гарну статтю написала про, ну, от, про нинішню ситуацію, зокрема і про ставлення до України деяких людей в команді Байдена. І те, що вони насправді теж хотіли переговорів і фактично обрали таку стратегію, яка лише шкоду почала робити Україні за останній рік, а не сприяла нам. Тому ситуація дуже неоднозначна, непроста. Але нам треба буде демонструвати американцям не Маску, а американцям і гнучкість, готовність до переговорів і до пошуку компромісу, і принциповість одночасно, що не можуть бути переговорів без України. Чому Зеленський про це сказав? Це не тому, що у нього там якась прихована дискусія з Маском. Ні, це тому, що Росія хоче, щоб були переговори лише між США і Росією, між умовно Путіним і Трампом, ну, або їх, між їх уповноваженими представниками, щоб вони між собою домовились, а нас лише поставили до відома, що от ми домовились, а ви маєте виконати. Ні, переговори мають бути з Україною також. І, в принципі, висловлення самого Трампа раніше, зокрема і під час зустрічі з Зеленським, вони свідчать про те, що сам Трамп якраз такої позиції не дотримується, що Трамп розуміє, що потрібні переговори, в яких будуть брати участь і Росія, і Україна також. Ну, а Маск, я згоден з тим, хто каже, що неминуча криза в відносинах між Маском і Трампом. Це лише питання часу. І не обов'язково це буде стосуватися теми України і війни, яка йде між Росією і Україною. Справа в тому, що, слухайте, ці дві людини, Трамп і Маск, людини з гіперего, люди, які завжди звикли бути одноосібними лідерами. Вони не будуть ділити владу і славу, чого б це не стосувалося. І тому, да, зараз вони ситуативні союзники, вони вигідні один одному, будуть використовувати один одному певний час. Але чим далі, тим більше будуть посилюватись протиріччя між ними. І якщо суто статусна, а Трамп реагує на статусні ігри, от як зараз з Путіним. Чому немає і досі телефонної розмови між Трампом і Путіним? Тому що я думаю, що команда Трампа розуміє, на відміну від Шольца, наприклад, що зараз, якщо вони будуть телефонувати, то це буде виглядати, що в ролі прохача сторони, яка зацікавлена в переговорах, буде виступати Трамп. А Трамп хоче, щоб був паритет, щоб це не виглядало, що він
хоче переговорів з Путіним. А Путін тримає паузу. Путін хоче, щоб Трамп до нього прийшов і розпочав переговори. Так що Трамп розуміє статусні ігри. І от ці статусні ігри, я думаю, через певний час розпочнуться із Маском. І чим більше Маск буде демонструвати, що він вирішує, а не Трамп, що він буде там визначати ті чи інші напрями політики, тим більше проблем буде в їх особистих стосунках. Тому я не здивований інформацію про те, що частина оточення Трампа цим не задоволена, а це може означати, що і Трампу це вже певною мірою не подобається. Так що Маск маском, а Зеленський правильно сказав от в цьому інтерв'ю, що він робить ставку зараз на особисті контакти з Трампом. Що буде переконувати Трампа в тому, що треба брати до уваги позиції, інтереси України. Я, правда, скажу відверто. Я, на жаль, не переконаний, що Трамп буде нам допомагати і буде на нашому боці. Трамп буде просувати свою позицію. Ну, скоріше за все, компромісний варіант заморозки війни, припинення бойових дій по лінії фронту, плюс певні поступки Росії, зокрема, от по НАТО. Але не думаю, що Трамп буде от таким союзником України. А позиція Трампа буде, просто в нас мало часу залишилося, даруйте, що перебила, а позиція Трампа буде залежати від людей, які його будуть оточувати? Уявімо, вони розійдуться з Маском, але ми ж знаємо, друга тримає близько, а ворога ще ближче. Трамп розуміє, що Маска, йому так чи інакше треба буде задобрювати. Можливо, вони розсваряться, але далеко він його не відпустить. От чи буде впливати позиція Трампа на завершення війни в Україні від його оточення? Ну, дивіться, не всіх ворогів треба тримати завжди і постійно рядом поруч з собою. Між іншим, от ви правильно це звернули увагу, чимало людей зараз в оточенні Трампа, які отримали високі посади, були раніше в конфлікті з Трампом. Так. От і Джей Ді Венс, там нинішня очільниця, ну потенційна поки очільниця розвідувальної служби і так далі. Навіть Марк Рубіо теж був в певних контрах. Ні, вони, якщо брати до уваги от людей, які будуть там державним секретарем, помічником з питань національної безпеки, я думаю, що вони будуть впливати на те, як реалізовувати ідеї Трампа. От ключовий принцип, який зараз спостерігається в кадрових призначеннях Трампа, це повна, абсолютна лояльність Трампу. Абсолютна. І це дуже помітно. В той же час Трамп не буде вникати в деталі. Він скаже, я хочу, щоб домовились про завершення війни, але так, щоб ми не виглядали програвшими. Щоб ми не виглядали стороною, яка погодилась на російські умови миру. Ну а далі і Марко Рубіо, і Майкл Волц, от ключові фігури, які мають займатися цим питанням, вони будуть шукати, як це зробити, як знайти більш-менш компромісний варіант, і як головне Путіна переконати, що треба погоджуватись на умови завершення війни, які пропонують американці. Тому певний вплив буде, але скоріше в деталях, в тому, які засоби треба застосовувати, пропозиції, які будуть робити Трампу. Останнє слово буде за Трампом, саме за ним. А от на поточний процес, на його деталізацію, конкретизацію, безумовно, будуть впливати люди, які за це будуть відповідати. Ну, які будуть нестимуть відповідальність за цей напрям. Пане Володимире, хочу все ж таки ще на кілька хвилин повернутися до цього інтерв'ю президента. Скажіть, будь ласка, тут йому задавали питання так само про те, скільки людей треба мобілізовувати, і ведучий називає і цифру 160 тисяч людей, і каже, що волонтери кажуть навіть 500 тисяч людей. Президент каже про те, що він не погоджується з цифрами, не можна говорити точну цифру, але його дивує, що секретар РНБО розповсюджує цю інформацію. І отут питання, якщо ми весь час говоримо, що в нас немає комунікації між суспільством і владою, то чи є комунікація між самою владою? Ні, ну, комунікація є. Наскільки я знаю, я і Олександра Литвиненка знаю ще з давніх часів, років 20 вже, мабуть, навіть більше. Ну, Зеленського я так не знаю, але наскільки я знаю з різних джерел, між ними комунікація робоча відбувається, ну, Литвиненка бере участь в засіданнях ставки і так далі. Тобто там доповіді робить для президента. Інша річ, з контексту інтерв'ю там помітно, що Зеленський не чув, що це сказав, оцю цифру назвав Литвиненко. А він назвав це під час виступу в Верховній Раді.
Я взагалі згоден з президентом. Ну, це ж давня історія. Пам'ятаєте, була дискусія ще рік тому, якраз листопад, грудень минулого року, про 500 тисяч, які треба мобілізувати. Це була позиція Збройних сил України. І тоді, до речі, і Залужний казав про те, що не треба називати цифри. Да, зараз президент про це каже. І я вважаю, що це правильно. Тому що такою інформацією, скільки ми збираємося мобілізувати людей, може скористатися ворог, використати цю інформацію в своїх планах, в оцінці нашого потенціалу і так далі. Так що тут, я думаю, що зауваження з боку президента правильне, але він просто не чув. Ну, він, слухайте, йому дають інформацію кожен день. Скільки інформації? І, можливо, його не інформували, що от було таке висловлення Олександра Литвиненка на засіданні Верховної Ради. Так що тут не означає, що нема комунікації. Комунікація є між президентом і секретарем РНБО, але просто в даному випадку президент не знав, що от ця цифра називалася під час виступу Литвиненка перед депутатами парламенту. Зрозуміло. І ще дуже коротко дайте свою оцінку, тому що ми сьогодні будемо говорити про дзвінок Байдена і Сі Цзіньпіня, не дзвінок, а про зустріч Байдена і Сі Цзіньпіня в контексті того, що Трампу зараз він буде переймати владу. Як ви оцінюєте оцю зустріч? Як прощально. Я не думаю, що вона матиме якісь наслідки. Ну, от зараз буде ще саміт Великої Двадцятки, це дуже важливо. Подивимось, що там буде, як Китай буде поводитися. До речі, от Шольц і Сі Цзіньпін, я не виключаю, що якщо буде між ними зустріч, буде знов тема миру підніматися. І взагалі, як буде зараз Китай своїм планом разом з Бразилією реагувати на позицію Трампа про переговори. Оце важливо. А зустріч Байдена і Сі Цзіньпіна, ну, це завершення епохи їх спілкування. Період спілкування. Жодних наслідків для американо-китайських відносин, прямих наслідків у всякому разі, або для нас не буде. Тому що далі вже буде вирішувати Трамп. І позиція Трампа по відношенню до Китаю відрізняється від позиції Байдена і його адміністрації. Так що тут я не маю ніяких великих очікувань. Пане Володимире, дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Володимир Фесенко, політолог, був разом із нами на зв'язку. Ну, а от, власне, справді про ось цю зустріч Байдена і Сі, і чи вдалося дідусю щось донести іншому дідусю, і що вони говорили про КНДР, і як це може відобразитися на війні Росії проти України, будемо говорити після новин і після паузи. Ну, і, звичайно, сьогодні ще обговоримо ситуацію на фронті. Бачимо, що росіяни не припиняють іти вперед. Що там відбувається, також про це будемо говорити, але вже за півгодини. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.